Давай швидко, бо я цей зайнятий. Хотів сказати, що не поїду з класом на пікнік. Ти ж знаєш, пап, я з ними особливо не общаюсь. Ти їх сам провокуєш тим, що себе так ведеш. Як я себе веду? Як стекло? Я знаю, пап. Ні-ні-ні, ніхуя! Ні-ні, блядь, не роби цього! Ладно, цей. Все, давай, пока. Мені папа розказував, що кидав котів з 9 етажок.